Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна світу воссіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога й повлівся. Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему господарю, всему господарю. Та ці господині даруй літа щасливі всі його родині, даруй літа щасливі всі його родині. І з вечерею святою, веселою колядою, нехай Бог благословляє вас і вашу родину і подарує здоров'я з Різдвом Христовим. По хатах ангел ходить, з Різдвом вас всіх вітає, щастя, радості бажає, Христос ся рождає!